37, я студентка третього курсу освітньої програми «Промислова естетика та сертифікація матеріалів та виробів» механіка машинобудівного факультету Дніпровської політехніки. Ми на цій програмі вивчаємо 3D-моделінг, дизайн та креслення. Для цього ми використовуємо різноманітні програми пакету Autodesk або інші, в яких можна робити кресленики, 3D-моделі та дизайн. Коли я вперше почула про цю програму, вона мені дуже сподобалася, тому що вона дуже універсальна. На ній можна вивчати не тільки якийсь конкретний дизайн або кресленки. Тут можна вивчати різноманітний дизайн, наприклад, графічний, веб-дизайн, дизайн промисловий, там інтер'єру або ландшафту. Тобто воно все разом викладається, і це можна потім вже в майбутньому використовувати або повністю все, або якусь конкретну одну направленість. Я рекомендую вступати на цю спеціальність «Промислова естетика та сертифікація матеріалів та виробів», тому що тут можна вивчити різноманітні матеріали, які можна використовувати будь-де та будь-коли, та вивчати різноманітний дизайн та інженіринг.